Сумлінне дотримання карантину у зв'язку із пандемією коронавірусу передбачає максимальне перебування вдома. Такий домашній режим часто супроводжується малорухливим способом життя. Наразі вийти з дому можна в магазин, аптеку або щоб вигуляти собаку, якщо вона у вас є. Чимало українців уже пишуть у соцмережах, що їм дедалі більше хочеться налягати на смачненьке. Для багатьох кухня стає столицею власної оселі. Український боксер-професіонал і тренер проєкту «Зважені та щасливі» В'ячеслав Узілков дав декілька порад щодо харчування та занять спортом на час карантину. Оскільки походи до магазину – це одна із можливостей прогулятися, то часті походи до маркету зумовлюють накопичення продуктів вдома, які потім і хочеться з'їсти. Тому, наприклад, В'ячеслав Узілков купує харчі лише на пару днів. Крім того, таким чином у холодильнику завжди свіжі продукти. Харчування в мене не змінилось, я так само харчуюсь, і я раджу всім харчуватись правильно. Тобто деякі люди починають десь переживати, тому що вони вдома. Ні. Як їли, так і їмо. Тобто в магазин ми так само ходимо, як і ходили, тільки одягаємо захисні маски. Не треба казати із десь, казати, що це вірус винен в тому, що я погладшав, тому що я багато їм вдома. Ну це тільки ваша проблема, тому що їсти треба, як ви і їли. Не треба переїдати. Купуйте тільки стільки, скільки вам треба, вам і вашій родині. Я перед вашим дзвонком я хотів собі приготувати обід. Давайте я покажу, що я готую собі. Бачите, яке два шматка м'яса? Мій раціон не змінився, але я не їм ту їжу, яку треба для людей, які худнуть. Я їм для себе, для того, щоб в мене було більше м'язів, щоб вони наростали на мене. Тому мені більше потрібно шматків м'яса. Я салати не їм, тому що я їх не люблю. Ну, тобто із-за цього. Я полюбляю макарони, я так само полюбляю кашу, я картоплю теж не їм, тому, але зранку я постійно маю добре поснідати. Як я снідав добре, так я і снідаю. Я постійно, мене вистачає десь до 3-ї години, то точно. Зараз вже 4, майже 5-та, тобто вже мій обід перейде в вечерю. Водичку. Обов'язково зранку, от я прокидаюся, я випиваю склянку водички, чистої водички. Зараз мені допомагає Оксі така тала вода з гір. Вона дуже класна, дуже кайфова. Я зранку встав, випив склянку водички собі і почав десь щось робити, чисти зуби або десь ще займатися, думати, що буду робити подалі. Я раджу всім харчуватись, як ви харчувались. Тобто має бути, як я вважаю, має бути ситний сніданок. Потім щось по дому поробити. Я не вірю, що ні у кого немає, що робити вдома. Є. Кожного дня ми щось робимо, навіть ходимо, щось прибираємо, миємо. Навіть якщо ми будемо пересувати столи, стільці, ми так само працюємо. Зайняти себе вдома можна. Тож, пийте більше води, обов'язково снідайте. Не робіть великі продзапаси. Зменшуйте порції страв, які споживаєте. І намагайтеся більше рухатися, хоча і вдома. Оскільки В'ячеслав Узілков спортсмен, то жоден його день не проходить без тренувань. Але навіть якщо ви не палкий прихильник гантель чи орбітреків, елементарна руханка додасть бадьорості, спалить зайві калорії та навіть покращить настрій. А якщо поприсідаєте із пляшками чи бутлями з водою, то ваше тіло вам неодмінно віддячить хорошим самопочуттям і міцним здоров'ям. Можна просто залізти в інтернет на будь-якого фітнес-тренера, якого ви знаєте, і подивитись справи, тому що зараз мені здається, що всі, хто може і не може, десь рекламують якісь вправи саме в домашніх умовах. Я всім раджу не сидіти, не чекати, поки прийде В'ячеслав Узілков або хтось ще, але самому щось почати робити, згадувати, що ви робили в школі, що ви робили десь, не знаю, там, може, бачили щось, може, дивилися якісь вправи. Багато вправ ми показували саме на проєкті «Зважені та щасливі», які можна виконувати вдома. Тобто взяти кастрюлі, взяти бутлі, пляшки, ну багато чого. Навіть просто елементарно взяти кружки і з нею працювати. Налити води, пів літра води – це вже пів кіла ваги. Тобто можна працювати навіть чашку. Саме маленьке, що можеш зробити – це відтискання від підлоги.
просто відтискатись. Якщо ти не можеш відтискатись, можеш з колін. Якщо тобі важко на колінах, я роблю відтискання. Ну, я не роблю, я даю своїм клієнтам відтискання від стіни. Тобто стоїть вертикально, відтискаєшся, воно так само навантажує руки. Відтискання, присідання, прес, стоячи в планці, планка лежачи, планка на стінці. Тобто багато, дуже багато вправ. Я намагаюся більше ходити. Тобто я не ходжу десь в містах, де багато людей, а просто одягаю маску і десь пішов собі гуляти пішки. Тобто все рівно нічого не працює, нікуди не зайдеш. Але просто гуляти, ходити на дворі. Також спортсмен наголосив, що важливо дотримуватися карантину, носити маски та інші індивідуальні рекомендовані засоби захисту, уникати місць скупчення людей та спілкуватися з близькими на відстані. Не треба себе десь накручувати. Так, ми сидимо вдома, тому що сидити вдома, щоб не нашкодити іншим. Я так само. Я тільки питаю мами, якщо її треба моя допомога, як вона себе почуває. Все. Але моя мама така боягуза, що вона теж сидить постійно вдома. Вона нікуди не ходить. Вона тут просто сховалася і все. Я коли до неї заходжу, я маску не знімаю. Чому? Навіть якщо я навіть здоровий. Тому що я можу бути переносчиком. Тобто я можу не захворіти, але я можу бути приночком. А мама у мене вже літня жінка, тому може захворіти. Тому я боюсь. Так само я і не захожу до своїх дітей, тому що там те саме у Марини батьки літні вже, і ну, може бути неправильно. Приходжу додому, читаю, десь щось роблю собі, харчування якесь. Тобто телебачення не дивлюся, сижу в інтернеті, десь з кимось поспілкуюсь. Виходжу так само в прямій ефірі, але не з тренуванням, а просто спілкування, як з вами. Тобто, отак проходить мій день. В'ячеслав Узілков закликає всіх українців дотримуватися карантину і підтримує введену владою адміністративну відповідальність за порушення обмежень. Якщо треба ходити в захисній маски, то треба її одягати, а не ховати її в карман і одягати її тільки тоді, коли ти заходиш в приміщення, тому що тебе тут не пустять. Ні, треба виходити і одягати маску. Якщо є правила, їм не можна нехтувати, тому що буде, ну, тому, знаєте, продовження карантину ми самі тільки і тримаємо його. Якщо ми будемо робити все правильно, воно вже закінчиться сюди. Коли кажуть закони, нам написують закони, якщо нам кажуть про це, що треба робити, треба їх слухати і робити. Просто так нам ніхто нічого не каже. Ми ж не кажемо, що просто одягайся або не одягайся, йди на вулицю. Ні, ми робимо так, як треба для здоров'я. Тому усім бажаю гарного настрою, здоров'я і терпіння. Потерпіння і труд – все перетрут. Тож дослухайтеся до порад фахівців, бережіть себе та рідних і будьте здоровими.